Українці, мої українці, Боже, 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 які ми людолюби, які ми демократи, які ми гуманісти, це який інший народ зміг би, тікаючи з палаючої тюрми, винести на своїй покатованій спині тих, хто його в цю тюрму заганяв, тих, хто його в цій тюрмі неволив, тих, хто його в цій тюрмі катував. Лише ми, українці, здатні на таку суперфілантропію. І ми не лише винесли, ми занесли всіх цих шубравців до своєї хати, пустили їх в найкращі світлиці, відвели їм найкращі місця, годуємо, поїмо, розважаємо, глаголимо з ними лише на обще понятному, бо в голові одна клепка, не дай Боже, не так поймуть. І в головах наших демократичних лише одна думка, і в серцях наших гуманних лише один трепет, хоча б не образити. Ну, плюне нам по-хамське у вічі, обітремося, чий же ж не вдарив? Ну, вліпить з нічев'я по шиї, почухаємося, чий же ж не вбив? Ну, придушать одного-двох у куточку, поспівчуваємо, чий же ж не всіх? Та не будемо ж ми їх, як вони нас, по тюрмах саджати, розстрілювати. Не дикунами, щоб з око за око, зуба за зуба. В європейській країні живемо, християнську мудрість сповідуємо, коли хтось у тебе каменем, ти в нього хлібом. І уступаємося помаленьку зі своєї Господи у сіни, щоб в своїх світлицях чужинецьким шубравцям не заважати, своєю мовою їх не дратувати. Сидимо в сінях, тішимося, що на свободі, що маємо власну хату, що жили в цій нашій хаті наші славні предки, а ми їх достойні нащадки. І тримаємо на поготові відра з водою, бо в наших світлицях чужинецькі шубравці і з вогнем граються. На всі заставки репетують, що з нами їм наша хата не подобається, що ми бандити, і нас треба під суд, що ми вічному якомусь боргу перед ними. Та будь-який інший народ вказав би цій шушвалі на двері і виставив би далеко-далеко. Але ми не такі. Ми гуманісти, ми демократи, ми філантропи. Ми якщо треба, то ми і сіни їм уступимо. Переберемося у сарайчик чи під повітку, усе ж таки під рідним небом, на рідному подвір'ї. Бо ми гуманісти, ми демократи, ми філантропи. Боже, Боже, Боже! Я вдячний тобі, Господи, що ти сотворив мене християнином. Але інколи мені так хочеться стати мусульманином. Ні-ні, не для того, щоб око за око чи зуба за зуба, а для того, щоб гідно і достойно дати по зубах будь-якому хамові, що в моїй хаті своїм хамством і наглістю витоптує мою душу.